Виїжджаємо в гори. Спортсменам лижі, а бабі сани. Баба не рискує на лижах. Сани... А дорога в гори була екстремальна. І якщо ви чуєте слово «бездоріжжя», то це ще є дорога. А тут навіть слова такого не придумав. Але як ті перевізники їдуть? Вузька дорога, такі вибоїни, зустрічний транспорт, маленькі кармани, куди можна заховатися. Але ми їхали, затаївши подих, і чекали, коли ж ми вийдемо, аж на самий вершечок. Там, де вже багато людей, там, де всі на лижах, там, де холодно і гарно. Перший етап зупинки – джерело. Ми тут наберемо води, але тут така красота. Правда, дорога сюди, якщо сказати бездоріжжя, то це означає нічого не сказати. Тут тільки така дівчинка могла проїхати. Більше нічого не могло. Але зате яка вершина! Яка красота! І таке маленьке джерело. От витікає, люди набирають водичку. Б'ють водичку. І ми, не виключення, ми також водичку будемо набирати. Щоб далі підгібатися в гори. Так, да, водичка хороша. Тут зараз дуже. Я так дивлюся. Боже мій. То виявляється, ми ще добре їхали. Добре, наш добре. Шофер закладає залізка на колеса, бо краще без них ми не виїдемо. Мені вже стає страшно. Може треба було штанішки взяти? Додаткові. Я вже починаю хвилюватися. Підйом обіцяє бути екстремальним. Поки наш шофер готує колеса до підйому, ми стоїмо біля гірського справжнього потоку. От яка тече вода. Тече, тече, щоб перетворитися в ріку. Вона тече в тису. Поки виїхали на гірку, то вже екстриму такого було. А як глянула на тих камікадзе, які згори їдуть, то зразу додому захотілося. А Катерина пішла, пішла, брати. З дітьми мають їхати. Ні, я то не хочу бачити. Я трохи тут погуляю, і, мабуть, на тому моя екскурсія закінчиться. Ну, просто посидіти на горі, боже мой, дикі Карпати. Дикі, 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 і тут, хопа, виїхали на гору. А тут цивілізація. Клас. Ну, це варто було би побачити. Клас. Яка красота. Як нам повезло з погодою. Ну, я трошки так прибралася, бо кажуть, що там на вершині дуже дує. А я така теплолюбива баба, я люблю комфорт. Ай, слухайте, така красота, дика природа. На саму вершину виїхали. І на наше щастя, ви не повірите, не працював підйомник, не працював. І тут, глянь, закрутився. Моєї радості не було меж. І от я піднімаюся. Піднімаюся, а кругом люди, як мурахи. Ну, не так багато. Ой, Боже, і падають, і їдуть. Я зараз покажу, як це відбувається. Прямо під нами їде. Ой, слухайте. Задоволення надзвичайне. Ой. Їду до гори. І дивлюся, як люди спускаються з гори. О-о-о, тут зовсім близько під нами спускаються. Які молодці! Ні, я ніколи би того не зробила, навіть пробувати не буду. Я тільки подивлюся, як ото люди такі відчайдушні.
Ой, класно, класно. А це якась чорна тропа, мабуть, чи що, я не знаю. Не так багато людей, але все одно їдуть. А ми піднімаємося на вершину, а там, бачу, дує, вітер дує, але нічого. Зате вражень вистачить на цілий рік. Ви знаєте, ми навіть і не пробували там виходити. Розвернулися і назад поїхали. Холод собачий, вітрюган такий, та ви чуєте, як воно там тріщить. Одразу поїхали назад. Надивилися на красоту, пейзаж, звичайно, захоплюючий. Ну просто надзвичайний. І їдемо, спускаємося назад, бо застудитися я не дуже хочу. От як я замерзла, подивіться, подивіться. Спасалася як могла. В горах нічого кращого нема, як гарячий глінтвейн. Трохи замерзла. Зараз як вип'ю винця, то дорога не буде така страшна додому. Бо ми коли піднімалися, я думала, а спускатися як? Ну, спустимося. Головне правильну дозу глінтвейну вибрати. І тут зустріла фанатів. Навіть і не думала, що так далеко від дому, на горі, молоді люди знають творчість лісопетного батальйону і навіть хочуть сфотографуватись, щоб і собі мати пам'ять, а ще додому мамі привезти фотографію з головною лісопідісткою України. Ну і звичайно, мені також захотілося, ну, якщо не з'їхати, то хоча б збігти з горба, бо неповноцінні все-таки відчуття. Люди їдуть, а я біжу. А тепер вниз і додому. Подорож була захоплююча. Ну, звичайно, назад їхати набагато легше, як під гору. Незабутній день. Особливий. Я не знаю, хочеться кожен день робити таку екстремальну екскурсію.